поліції в Полтавській області вже з 14.02.2022 року несуть службу в посиленому варіанті несення служби. За цей час ми посилили безпеку на вулиці, додали додаткові наряди. Крім цього, ми взяли під охорону деякі об'єкти критичної інфраструктури. Ми продовжуємо в такому ж напрямку, без якоїсь такої паніки, без будь-яких ситуацій, які б негативно впливали на нашу роботу. Єдине, що згідно закону про правовий режим надзвичайного стану, хотілося б громадян попросити з порозумінням віднестись до тих невеликих поки що обмежень з приводу того, що ми за необхідності будемо додатково перевіряти як документи, тому прохання наших громадян області при собі мати документи, які засвідчують особу. Крім цього, в окремих випадках ми будемо також перевіряти транспортні засоби з метою недопущення вчинення провокацій або якихось, будемо казати, ситуацій, які нам на території області не потрібні.